Всім привіт! З вами Ірина, і тема нашого сьогоднішнього заняття – сполучники, такі як and – та, but – але, or – або, because – тому що. Слухаємо та повторюємо діалог. I'm short and fat. I'm fat too, but I'm tall. I'm not short or fat. You are different because these are special mirrors. Перекладаємо діалог. Я низький та товстий. Fat – це товстий. Більш ввічливе слово буде overweight – з надлишковою вагою, повний. Я також товстий, але я високий. Я не низький і не товстий. Ви різні, тому що це особливі дзеркала. Давайте розглянемо правило, яке нам розповідає, коли нам вживати ці сполучники. We use and to join two similar ideas. Ми вживаємо and та, щоб поєднати дві схожі ідеї. Наприклад, he is tall, he is thin. Він високий, він худий. He is tall and thin. Він високий та худий. We use but to join two different ideas. Ми вживаємо but, але, щоб поєднати дві різні ідеї. Наприклад, I can dance, I can't sing. Я можу танцювати, я не вмію співати. I can dance, but I can't sing. Я вмію танцювати, але я не вмію співати. Ми говоримо про протилежні речі. Це у нас протиставлення. У першому реченні ми вживали and, тому що ми поєднували дві однакові ідеї. У другому реченні but, тому що ці ідеї різні. Можу, та, але не можу. Третє. We use or to join two possibilities. Ми вживаємо or, щоб поєднати дві можливості. I can come now. I can come tomorrow. Я можу прийти зараз. Я можу прийти завтра. I can come now or tomorrow. Я можу прийти зараз або завтра. Тобто, йому підходять обидва варіанти. Можу так і можу інакше. We use because to give a reason. Ми вживаємо because, тому що, щоб пояснити причину. Why are you late? Because my car didn't work. Чому ти запізнився? Тому що моя машина зламалася. Якщо ми задаємо питання, ставимо питання за допомогою питального слова why, відповідь завжди починається зі слова, зі сполучника because. Тому що because пояснює причину. Давайте виконаємо вправу 1. Read and complete the sentences with and or but. Прочитайте та заповніть речення сполучниками and або but. I wanted to go skiing, but I didn't have any skis. Mountain climbing. Я хотів покататися на лижах. A. Я не мав лижі. B. Збиратися на гору. І ми бачимо, що нам у перше речення підібрали but, але. Я хотів покататися на лижах, але я не мав лижі. Дві різні ідеї протиставлення. У другому я хотів покататися на лижах і зібратися на гору. Тут дві однакові ідеї. Хотів одне зробити та інше. Друге. I can play tennis. A. My brother is better than me. Друге. Volleyball. I can play tennis. Я можу грати у теніс. Мій брат кращий за мене.
І друге – волейбол. Я можу грати у теніс, але мій брат кращий за мене. But my brother is better than me. Я можу грати у теніс та волейбол. And volleyball. Третє. The show was interesting. It was very long. The show was interesting. I liked it. Шоу було цікавим, воно було дуже довгим. І друге, мені воно сподобалося. Цікаве, але довге. Це протиставлення, різні ідеї. Тому вживаємо but. І у B ми вживаємо and. Шоу було цікавим і воно мені сподобалося. Четверте. I've got her phone number. A. Her email address. B. I don't want to call her. У мене є її телефонний номер. Її електронна адреса. B. Я не хочу їй телефонувати. От різні ідеї – це речення у сполученні з B. Тому що номер є, але телефонувати не хочу. Тому в B у нас буде but, але. А в A буде and. У мене є її номер телефону і або та її електронна адреса. П'яте. I've got a bike. У мене є велосипед. A. I can't ride it. Я не можу кататися, не вмію на ньому кататися. B. Rollerblades. Роликові ковзани. Значить, я маю велосипед, але я не можу кататися. But I can't ride it. В B буде and. And rollerblades. У мене є велосипед і роликові ковзани. Вправа 2. Join the sentences. Use and. Поєднайте речення. Вживайте and. Перше зразочок. Harry is kind. He is friendly. Harry добрий. Він дружелюбний. Harry is kind and friendly. Harry добрий та дружелюбний. Друге. The food was cheap. It was delicious. Їжа була дешева, вона була смачна. Значить, їжа була дешева та смачна. The food was cheap and delicious. Третє. Marta can play football. She can play basketball. Марта вміє грати у футбол, вона вміє грати у баскетбол. Marta can play football and basketball. Четверте. I bought a hat. I bought a scarf. Я купив шапку, я купив шарф. I bought a hat and a scarf. П'яте. The play was long. It was boring. П'єса була довгою, вона була нудною. The play was long and boring. І шосте останнє. Judy is a mother. She is a doctor. Джуді є мамою, вона лікар. Джуді – мама та лікар. Judy is a mother and a doctor. Вправу 3 ви виконуєте самостійно. Обираєте правильний сполучник. Вправа 4. Виправте помилки. Перше. Зразок. Has she got dark hair, but fair hair? У неї темне волосся, але світле волосся. У нас дається на вибір, тому ми вживаємо or або. I'm late or I missed the train. I'm late or I missed the train. Я запізнився чи я пропустив потяг? Я запізнився, тому що я пропустив потяг. I'm late because I missed the train. Tina is rich or famous. Тіна заможна або відома. У даному реченні у нас поєднуються дві ідеї. Вона і заможна, і
відома, тому замість or ми вживаємо and. Tina is rich and famous. Четверте. I can't ride a horse because I can ride a bike. Я не вмію їздити верхи, тому що я вмію їздити на велосипеді. Ні, тут у нас дві різні ідеї, а дві різні ідеї поєднуються сполучником but, але. I can't ride a horse, but I can ride a bike. Я не можу їздити верхи, але я можу їздити на велосипеді. П'яте. I can sing, but play the guitar at the same time. Я вмію співати, але грати на гітарі один і той же час, водночас. Ні, ми поєднуємо дві однакові ідеї, тому вживаємо and. I can sing and play the guitar at the same time. Шосте. Are you coming and are you staying here? Ти йдеш і залишаєшся тут? Дві альтернативи у нас, два варіанти дається. Ти йдеш чи ти залишаєшся? Тому ми вживаємо or. Are you coming or are you staying here? Сьоме. I'm crying or I'm very sad. Я плачу або я дуже сумний. Ні, ми пояснюємо, чому ми плачемо. Тому вживаємо because. I'm crying because I'm very sad. Я плачу, тому що я дуже сумний, мені дуже сумно. І останнє, восьме. She's here or she doesn't want to talk to you. Вона тут або вона не хоче розмовляти з тобою. Вона тут, вона не хоче розмовляти з тобою. Поєднуємо дві різні ідеї. She's here, but she doesn't want to talk to you. Вона тут, але не хоче розмовляти із тобою. Отак ми вживаємо сполучники. And, but, or та because. На цьому моє заняття закінчується. Почуємося на наступному занятті, на якому проведемо контрольну роботу і скажемо до побачення підручнику Roundup номер 2. І вже перейдемо до третього підручника. На даному моменті я з вами прощаюся. До побачення!